Трансплантацію від посмертного донора провели вдруге в Черкасах. Забір виконали вперше в Черкаській обласній лікарні. Перед операцією медичні працівники утворили коридор пошани, яким до операційної повезли донора. В одній операційній працювали 3 бригади медиків – фахівці Черкаського онкодиспансеру, Черкаської обласної лікарні та представники столичної клініки. Рідні чоловіка, якому констатували смерть мозку через інсульт, дали згоду на пересадку органів. Вони подарували шанс на життя 3 людям. Не вірив. Черкащанин Володимир Яременко 6 років мав проблеми з діабетом, що й призвело до ниркової недостатності. Рік перебував на діалізі. Спочатку не вірив, що все може скластися позитивно. І до того, ще як була операція, я вже був вдячний донору. Це якби першочергова моя подяка, це саме донору, рідним донору, які все-таки дали згоду. Це великий шанс жити нормально. Ну, я вражений роботою саме Романа Петровича. Це, ну, от він заходить до мене в кімнату кожного ранку, кожного вечора, і ну, ти вже хочеш посміхатися. Операція пройшла в штатному режимі. Нирка запрацювала. Пацієнта вже виписують з онкодиспансеру. 2 нирки були успішно пересаджені. Зараз у пацієнтів відбувається процес реабілітації, відносно стабільний. Я гадаю, що в майбутньому ми будемо більше мати згод на посмертне донорство. І ми пояснюємо родичам донорів про те, що дуже шкода, але людину, у якої діагностована смерть головного мозку, її вже немає, вона, на жаль, мертва. Але вона може допомогти як мінімум 4 людям отримати шанс на повноцінне життя. І ці люди тут, і ці люди реальні, і ми їх показуємо, і показуємо, як змінилося їхнє життя після трансплантації. Фахівці Черкаського онкодиспансеру надалі планують працювати в напрямку розвитку трансплантації органів.